У Києві через суперечку на дорозі одного водія 30 метрів провезли на капоті. В обставинах конфлікту на Севастопольській площі у Києві уже розбираються правоохоронці. Поліція з'ясовує, хто був провокатором сутички, через яку одна людина потрапила до лікарні. Коли часу обмаль, коли всі на нервах, коли від поспіху до порушення правила, далі до неконтрольованої агресії один крок. В обставинах конфлікту на Севастопольській площі в столиці зараз розбираються правоохоронці. Інформацію про ДТП між Мерседесом і Фольксвагеном ми отримали по обіді. Та коли наша знімальна група опинилася на місці, стало зрозуміло, ДТП по суті і не було, однак водія Мерседеса все ж забрали до лікарні. Нам вдалося поспілкуватися лише з його знайомим. Чоловік розповів, що тут стався дорожній конфлікт. Ну, он в шоке был. Ну, понятно, его тащили по перекрестку метров 30, наверное. Конфликт, я же говорю, какой-то между ними был. Где-то кто-то кого-то подрезал, наверное. Тягли по перехрестю. З питанням, що це означає, ми звернулися до поліцейських і вже вони розповіли більше. Між людьми справді сталася суперечка і чомусь водій Мерседеса вирішив застрибнути на капот Фольксвагена. Знаю, що стався конфлікт. На основі цього конфлікту водій заліз на капот цього автомобіля Фольксвагена. Інший водій сказав, що щось забоявся і поїхав. І тим самим провіз іншого водія на капоті свого автомобіля. І з місця події зник. Ось так і вийшло, що кермувальника Мерседеса, як сказав знайомий, протягли 30 метрів на капоті. На згадку про це водію Фольксвагена лишилося розбите скло, а у водія Мерседеса, за попередніми даними, зламана ключиця. Окрім цього, поліцейські кажуть, водій Фольксвагена після конфлікту втік з місця пригоди, втім невдовзі чоловіка затримали і привезли назад. Будь-що коментувати він відмовився, поки в поліції вирішують, як кваліфікувати конфлікт і, звісно, з'ясовують його першопричини.